21 січня о 3:24 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Берлин на вулиці Набережна, 80 Золочівського району в дерев'яному житловому будинку розміром 10x5 метри. До місця події було направлено рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Броди. Як з'ясувалось на місці події, жінка прокинулась і, побачивши всюди дим, побігла до сусідів, аби ті викликали рятувальників та медиків. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу в житловому будинку було сильне задимлення. Рятувальники включились у спеціальні апарати захисту органів дихання та зору і приступили до проведення робіт з ліквідації займання. О 4:00 пожежу ліквідовано в складі ланки газу димозахисної служби. Внаслідок пожежі отримали опіки гортані легкого ступеню хлопчик 2018 року народження та мати 1995 року народження, яких в стані середньої важкості госпіталізовано у КНП Бродівську центральну міську лікарню. Вогнем знищено телевізор та речі домашнього вжитку на площі 2 квадратних метри. Пошкоджено житлову кімнату площею 20 метрів квадратних. Врятовано житловий будинок. Ймовірною причиною виникнення пожежі став несправний телевізор, інформує Державна служба надзвичайних ситуацій.